Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Кожного дня ми вирішуємо безліч питань. Деякі з них дуже складні, і, можливо, деякий час ми вважаємо, що вони не вирішуються. Але сьогодні ми розкажемо вам, як зробити так, щоб усі ваші питання знаходили відповідь. І допоможуть нам у цьому гості, які прийшли до нашої студії. Це Наталія Крошка, психологиня, кандидатка психологічних наук, практична психологиня фахового коледжу ракетно-космічного машинобудування ДНУ імені Олеся Гончара, учасниця науково-педагогічного проєкту «Школа вирішення конфліктів митці згоди» та освітньої програми «Барабанне коло» у фасилітації конфліктів, сертифікована тренерка фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами. І Ірина Дядюшкіна, вчителька біології вищої кваліфікаційної категорії, старша вчителька комунального закладу освіти, гімназія номер 3 Дніпровської міської ради, учасниця науково-педагогічного проєкту «Школа вирішення конфліктів митці згоди». Тож, дуже рада вітати вас у нашій студії. Багато пройшли шляху, щоб дістатись саме до цього питання, до вирішення будь-яких конфліктів, будь-яких ситуацій. І ненасильницьке спілкування якраз воно дає змогу все це зробити. Так? Отож, що це таке? Хочеться дізнатися більш так ширше, можливо, глибше про саме ненасильницьке спілкування в нашому житті. От давайте, Наталія, з вас почнемо. Дякую за запитання, дякую за запрошення, Юля. Є такий автор, як Маршал Розенберг, і він написав книгу «Язик житті». І він багато приділяє уваги цьому терміну як ненасильницьке спілкування. Згідно його теорії, ненасильницьке спілкування можливо, якщо людина усвідомлює свої емоції, по-перше. Якщо вона може проговорити про них, тобто усвідомити та сказати, що я відчуваю злість, або я відчуваю страх, або я відчуваю гнів, і це нормально відчувати якісь емоції. Тобто кожна людина має право на будь-яку емоцію, будь-то сум, будь-то гнів, тобто на негативні, також на позитивні. А наступним кроком є проговорити та сказати про свою потребу, тобто розуміти, що за цією емоцією стоїть, яка потреба. Тобто, якщо людина відчуває злість, вона розуміє, яка потреба стоїть за цією злістю, і вона може сказати людині, що вона може зробити, щоб цю потребу задовольнити. І тоді спілкування та відносини між людьми стають набагато простіше. Тобто, якщо ми будемо один одному говорити, що ми відчуваємо, то як зробити мені краще, то це буде набагато легше комунікація. Тобто, суть ненасильницького спілкування про це – говорити про свої відчуття та бути щирим у своєму спілкуванні. І відрізняти від прохання, від вимоги. Тобто, коли я прохаю щось, я не чекаю, що людина щось зробить для мене. А якщо я вимагаю від людини, то я можу на неї образитись, якщо вона не зробить. А інша людина має відповідальність за те, що робити це або ж не робити. От ви, мабуть, пані Ірино, вже такий метод втілили у життя і за допомогою ненасильницького спілкування ви, можливо, проводите уроки з учнями, можливо, просто їх просите про щось. І наскільки змінилося життя після того, як ви почали втілювати ось таку програму? Скажімо так, не те, щоб після того, як почала втілювати програму, ну так виявилося, що інтуїтивно я використовувала це завжди. Да, і тільки зараз ще краще і більше занурююсь в це середовище і розумію про те, що ми зараз чуємо всі дуже багато про емоційний інтелект. І ми зараз знаємо вже в тому, що знаємось на тому, що інтелект наш когнітивний, він насправді не такий важливий. Якщо людина не емпатує, якщо в неї не розвинений емоційний інтелект, якщо вона не розуміє, які зараз емоції в іншої людини, яким чином, які слова краще підбирати. А це дуже просто насправді. Не використовуйте слова конфліктогени. Ніколи, да? Як завжди, от кажуть дуже часто в школі, да? І так далі. Тобто цих слів, насправді, їх не так вже і багато, просто треба їх не використовувати, замінити на щось інше. А ми можемо зараз дати таку рекомендацію усім глядачам? Просто, можливо, їм допоможе це у звичайному житті. Які слова краще не використовувати і замінити на які саме? Вчитель має зняти маску вчителя і перетворитись на фасилітатора. Це та людина, яка допомагає
полегшує ефективну роботу в групі, тому що насправді ми зараз працюємо з учнями покоління Z, а вони всі індивідуалісти, вони дуже не люблять працювати в групі. Тому їх треба об'єднати. За рахунок чого їх можна об'єднати? Просто сказати їм, щоб кожен мав свою ситуацію успіху в будь-якій роботі, да, там, під час уроку і так далі. Тобто, що в кожного є певні свої таланти якісь. Хтось гарно малює, а хтось гарно там вміє дизайн використовувати, а хтось там вміє дуже чудово презентувати проєкт, да, там, суспільної діяльності і так далі. Задача вчителя в даному випадку – бути безоціночним, не навішувати ярлики. В нас дуже часто буває, це двієчник, це відмінник, да, там, та, і так далі. Треба кожен урок починати з чистого аркушу. І тоді учні будуть знати, от якщо я сьогодні підготувався і гарно відповів, да, наприклад, я отримую відповідну оцінку раз, і найголовніше, я завжди роблю акцент все ж таки на знання, не на оцінку. І прибрати ці слова конфліктогени, щоб вони один з одному в групі працювали, щоб вони вміли домовляти, а вчитель тільки коригував цю діяльність. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо, що в групі назріває який конфлікт, вони тягнуть ковдру на себе, да? Ну, як правило, да? Як учні працюють в групі. Хтось більш активний, хтось темперамент більш активний, да? Там холерик або сангвінік візьме це на себе. А тоді вчитель може так коректно підказати, що поки що ці учні займаються, там, наприклад, генерують якісь ідеї, а ти, будь ласка, зроби там схему, або, ну, там, в залежності від того, чим саме на даному моменті, да, там, на даному етапі уроці займаються учні. І тоді таким чином він просто коригує діяльність учнів. Ну, це що стосується вчительської роботи, да, так? Саме освітнього середовища. Освіта. Да, да, да. Так, звичайно. Якщо ми це можемо використовувати, ну, не насильницьке спілкування, а в звичайному житті, то, можливо, нам теж треба записати ті слова, які не варто використовувати взагалі кожного дня. Так, я хотіла доповнити Ірину. Дійсно, можна моделювати слова від мати за основу факти. Тобто, якщо вчителька говорить, ти завжди запізнюєшся на урок, то це вже якесь, ну, це не є факт, да? Це є якесь узагальнення. Так. А якщо я говорю по факту, що ти запізнився сьогодні на 15 хвилин, або що ти зараз говориш, не завжди говориш на уроках, так? А зараз ти мені заважаєш, зараз ти говориш, і я це бачу, і мені б не хотілося, тобто я говорю від «я повідомлень». Те ж саме можна говорити і засобами ненасильницького спілкування і у відносинах. Тобто, якщо ми вішаємо ярлики там на свого чоловіка, ти завжди приходиш пізно, або ж ти завжди не робиш те, що я тебе прошу. Тобто, ми можемо брати факт, що коли я тебе попросила, ти не зробив. І я відчула таке-то, і ти можеш, би хотіла, щоб це якось змінилось. Але людина може це не змінити. І ми маємо бути готовим до того, що інша людина нам не зобов'язана це виконувати. Це має такий за основу. Але ж хотілося б. А як зробити так, щоб все ж ваше бажання задовільнилося? Ненасильницька комунікація – це взагалі про прийняття. Ми нікого не перевиховуємо. Основні слова ми вже почули. Ніколи, завжди. Ми живемо всі тут і зараз, в моменті, да? Всі там і так далі. Якщо ми говоримо, наприклад, знову ж таки, від «я» повідомлення. Я вважаю так-то. Проговорювати все, і тоді не буде якихось там недомовок, і ситуація буде вирішуватись тут і зараз. І не пригадувати те, що було, а 5 років тому, да, там, як ми любимо це, да? А 20 років тому, пам'ятаєш? Але ж образа залишається. Да, залишається. А для цього треба проговорити. Сонечко, а чому от ми сьогодні, да, чому там не сталося? От я хотіла, наприклад, да, там, піти в кіно, ну, умовно кажучи, будь-яка ситуація в звичайному житті в нашому, проговорити це. Тому що, ну, чоловіки, так само, як і жінки, не телепати, вони не можуть здогадатись, що саме думає, що від нас хоче інша людина. І коли людина інша говорить про те, про алгоритм, що людина має зробити конкретно, не взагалі я хочу уваги, але що таке увага для цієї людини, ми не знаємо. Та? І інша людина теж не знає. Або я не відчуваю від тебе кохання, наприклад. Да? Як я можу, що я можу зробити, щоб ти відчула це кохання? Або ж людина сама говорить, що я відчую, що ти мене кохаєш, або ж я відчую, що у нас гарні відносини, коли ми підемо в кіно, наприклад. Або коли ти подаруєш мені квіти. І тоді у чоловіка або ж у жінки є уявлення, що я маю робити, щоб іншій людині було добре.
І це дуже спрощує, як мені здається. Це дуже прості речі, але вони набагато покращують якість нашого життя та нашого спілкування. Це є зрозуміліше, що саме хотіли. Та. Бо так, якщо загалом і взагалі, то, мабуть, ніхто не зрозуміє. В одній людини можуть бути такі уявлення про життя, про стосунки, взагалі про все. Так, а в іншої людини зовсім інші. Тоді немає точки дотику, і ми не можемо зрозуміти, що ж саме хотіла та людина. Ну і, Наталія, я хотіла від вас все ж почути, як від психолога, як саме бажано би поводити себе в будь-яких ситуаціях, навіть якщо це, от, наприклад, конфліктна ситуація. Так? Ви бачите, що людина ображена, що ще 10 років тому, наприклад, ви щось зробили не так, можливо, так? І повторюються такі ситуації час від часу. Ця образа, вона вже така стала, заскорублою. І що робити, коли у нас виникає конфлікт, як його краще вирішувати? Якщо образа у мене або образа у іншої людини? Вона може бути і у вас, і у тієї людини, бо тут вже назрів конфлікт, як то кажуть. Коли між людьми вже є образа, то це можна уявити так, ніби кран мого кохання перекрити. Тобто я вже не можу кохати іншу людину. Тобто я не можу до неї відчувати приємні відносини. Я відчуваю тільки негативні відчуття, та я знаходжусь у конфлікті. Якщо це вже багато разів відбувалося, то це вже такий постійне відношення до іншої людини і може роздратувати будь-яка поведінка партнера. Тобто щось він маленьке зробив, а інша вже відчуває негативні відносини. Що почуття? Що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, я закликаю до того, щоб люди почали говорити. Тобто проговорювати, що я відчуваю та на що. Тобто, коли ти зробив так-то, я відчула ось таке почуття. Образа – це у нас в психології, це злість плюс страх. Тобто я відчуваю злість на іншу людину, але мені страшно це сказати іншій, тому що це може порушити наші відносини. Тому ми ображаємось тільки на близьких людей. Ми не можемо образитись на оточуючих або ж не на незначимих для мене людину, я не ображусь. Тому що я можу зразу її відповісти або навіть не взяти до уваги. А якщо ображаюсь, то ця людина близька мені, і мені цінні відносини, тобто мені важливо з нею, щоб в нас було все добре. Але образи все ж таки відбуваються, і тому важливо про неї сказати, що саме, що б мені хотілося, але не очікувати, що людина зміниться, що вона може такою залишитись. І далі ми вже разом прийдемо до якогось конструктивного вирішення цього конфлікту, або ж до якогось співрозуміння, або ж знайдемо якийсь новий метод, тобто щось ми трансформуємо в наших відносинах. Можливо, це криза в нас, і ми можемо щось змінити задля того, щоб нам було разом добре. Можливо, іншій людині теж не так добре, ми ж не знаємо. Тобто очікування, насправді, вони не потрібні в нашому житті. Ну, призводять до негативу. Так, очікування – це завжди розчарування. Тобто, коли я відчуваю очікування одне і інше, і цього не відбувається, але я так очікую, але інша людина не знає, що я це очікую. І, звісно, це розчарування, воно… Так, прибираємо зайві емоції, прибираємо очікування, так, і просто конструктивно спілкуємось один з одним. А як же тоді емоції? Куди їх діти? Як же тоді жити так, щоб душа розгорталася? Відчувати емоції – це взагалі нормально і це добре. І кожна емоція, вона про щось символізує, вона про щось нам говорить. І якщо ми будемо прислухатися та з повагою відноситись до наших емоцій, нам буде легше розуміти себе, ми будемо в контакті з собою, тоді нам легше буде взаємодіяти з іншими людьми. Це нормально, що ми відчуваємо різні емоції. Якщо ми злимось на когось, це може бути свідоцтвом того, що хтось порушує мої границі, або хтось поводиться так, як мені неприємливо, як мені не хотілося б, або ж я щось хочу змінити в цьому. Ця злість може мене привести до змін. Ось розуміти, що це може бути чимось таким трансформуючим та зробити щось, покращити моє життя.
Так, ну, тобто так використовувати свої емоції, аби вони нам допомагали. Не псували наше життя, а так, щоб призводили до вирішення стосунків, взагалі до кращого спілкування. Пані Ірино, як от вчителі інші спілкуються з учнями? Чи помітили ви різницю? От, можливо, в гімназії, в якій ви працюєте, інакша ситуація, так? Але загалом, чи є у вас інформація, от яке спілкування вони завжди, ну, часто використовують, скажімо так. Я пишаюсь тим, що гімназія стала однією з чотирьох освітніх закладів, які потрапили в цю програму. Ми ці згоди, школа вирішення конфліктів, і ми співпрацюємо вже другий рік над цим. І найголовніше навіть не те, щоб конфлікт розв'язати, тому що конфлікти бувають різні, а найголовніша наша задача – його не допустити. І тому, відповідно, наші вчителі володіють тими інструментами, які допомагають не допустити конфлікт. Для того, щоб вже змінити, і я думаю, що і карантинні умови, і те, що відбувалося у нас дистанційне навчання, вже показало те, що авторитарний стиль ведення уроків не підходить учням, що треба бути більш демократичними, що треба бути більш довіряти учням. Це про педагогіку партнерства більше. І не тільки вчитель і учні, бо поза екраном, коли ми там в Zoom, да, під час онлайн-навчання спілкуємось, є ще батьки учнів, і вони нікуди не ділись. І є три учасника процесу освітнього, да? Це безпосередньо учасники закладу освіту, це учні і це батьки. І от коли ці три компоненти працюють злагоджено, тоді ні про які конфлікти, в принципі, можна не говорити. Звісно, що є в кожного бувають якісь робочі моменти, але це можна, а, попередити, б, грамотно, красиво і коректно вийти з ситуації, дійшовши якогось консенсусу, скажімо так. Звісно, дуже важко вчителям, які мають величезний там педагогічний стаж, да, там величезні там, не те, що величезні, якісь свої там, умовно кажучи, да, там медалі і свої досягнення. І іноді дуже важко буває ставитись до учня на рівних. Але треба, тому що ми маємо я не дуже не люблю фразу, яку іноді кажуть, спуститись до рівня дітей. Я завжди піднімаюсь до рівня дітей. Я вважаю те, що наше покоління наступне, воно завжди краще за нас. Ну, реально, вони інші, але вони, ну, це чудово, коли діти краще за нас. І цим треба пишатись, і, ну, з цим треба працювати, і це треба брати до уваги. Коли ти ставишся до учня з повагою, коли звертаєшся до нього на «ви», у вас зовсім інше формуються стосунки. Коли ти навіть не про слова, словами вже проговорили, да, що коли це безоціночне ставлення до учнів, коли кожен урок з нового аркушу, коли учень відчуває довіру до вчителя, тоді він зовсім по-інакшому себе поводить. Тоді він не дозволяє там своїм емоціям вирувати. Емоції – це класно, не треба їх тримати, але емоція буде тоді гарно працювати, коли вона не порушує межі іншої людини. І я вам дуже дякую. Насправді, так хочеться завершити саме на цій ноті, бо хотілося, аби в нас справді було таке спілкування, щоб ми розуміли один одного, довіряли один одному. Це, мабуть, найголовніше. І діти будуть розуміти, взагалі усі, хто біля нас, вони теж будуть відчувати, що ми до них ставимося з повагою. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо з задоволенням чекати вас ще, а ми зустрінемось за декілька хвилин.